До кінця регулярного чемпіонату ПХЛ залишилося менше місяця. Здавалося б, клуби саме мають виходити на пік форми та готуватися до поєдинків плей-офф. Однак реалії вітчизняної першості, на жаль, дещо інші. Замість того, аби зосередитися на ігрових проблемах перед матчами на виліт, більшість команд загрузли у питаннях зовсім іншого характеру – фінансових. Косвенно, наверное, все это влияет на состояние игроков. То есть это часть жизни и подготовка психологическая, это очень много значит. Я не буду сваливать ничего на ситуацию, на создавшуюся непростую ситуацию. Но, наверное, вы правы. Наверное, так или иначе она влияет. Найбільш титулована команда України – яскравий приклад. Столичний «Сокіл» торік достроково виграв регулярку, але цього сезону лаври вже дісталися київському «Беркуту». А у «Сокола» перспективи у майбутньому плей-офф дуже туманні. Віце-чемпіон з початку року не зіграв жоден домашній матч на звичній ковзанці у Броварах. Підопічні Годенюка задля економії коштів зараз сусіди компаньйона на «Атеку». А одного разу навіть були змушені провести поєдинок у Білій церкві. Однак ковзанка – це лише одна окрема проблема. Значно серйозніший клопіт – кадровий потенціал. Якщо торік ростер «Соколят» прикрашали такі прізвища, як Сімчук, Касянчук, Ніколішин, то зараз клуб не може втримати і менш знакових гравців. Протягом січня «Сокіл» залишила низка виконавців. Голкіпер Ігор Карпенко, захисник Рустам Бахріддінов, а також нападники Каспар Саулієтіс та Вадим Шахрайчук. В начале сезона ставили задачи, были озвучены задачи, что задача минимум финал, как бы будет усиление состава. И если не в начале сезона, не в начале чемпионата, то по ходу чемпионата «Сокол» докупит там какие, ну, более-менее таких неплохих хоккеистов, и будет, ну, как бы будет высокие задачи. Но видите, как оно случилось, люди убежали, ну не то, что убежали, людям надоело эти обещания, потихонечку ушли, и сейчас как бы, понятно, там на словах эта задача не осталась у «Сокола», но все знают. Утім, попри негаразди, не можна сказати, що команда грає провально. Підопічні Годенюка можуть дати бій будь-кому. Яскравий доказ – поєдинок на «Атеку» проти другої команди Донбасу 23 січня. Програючи 0-2, срібні призери минулого чемпіонату здійснили камбек і в підсумку взяли гору 3-2. Однак наступні поразки від «Беркута» та «Динамо» повернули «Сокіл» з небес на землю. Дограє регулярний чемпіонат клуб з дуже короткою лавою. Плей-офф з такою потягнути буде важко. Тренерський штаб не від доброго життя змушений довіряти молоді. Але чи стрибне вона вище голови в головних матчах сезону – питання. К сожалению, сказать, что кто-то прыгнул выше своей головы, мы не можем. Очень большие претензии к молодым хоккеистам. Даже не в плане мастерства, а в плане отношения к хоккею, отношения к команде. Ну, играют сейчас более-менее стабильно Толстушка и Петранговский. Хоча від них ми чекаємо гораздо більшого. Аби залатати дірки в складі, викликані відтоком гравців, Олександр Годенюк змушений був навіть вийти на трансферний ринок НХЛ. Таку абревіатуру, окрім найсильнішої у світі ліги, має Київська напівааматорська нічна хокейна ліга. Там підтримують форму професіональні гравці, які не змогли з різних причин знайти собі команду. Останні придбання «Сокола» – 24-річний Денис Самоленко та 25-річний Антон Росляков – якраз із цієї когорти. Чекати від них чогось надзвичайного відразу – справа марна. Проблема, мабуть, форму набрати. Складні часи в цьому плані для хлопців потрібно. Кондиции набирать – это самое тяжелое, и то, что не за два дня невозможно сделать. Им предстоит тяжелая работа, думаю, нагрузит очень прилично вот в эту паузу. Если смогут это пережить, то будет все в порядке. Награти склад та вирішити нагальні проблеми у «Сокола» ще буде нагода. Під час лютневої паузи, коли наша збірна боротиметься за путівку на Олімпійські ігри. Цього разу представництво «Соколят» у головній команді країни буде мінімальним. У списку гравців, викликаних Олександром Куликовим, фігурує тільки центр-форвард Сергій Черненко. Зате клубу не доведеться розпорошувати сили. Чи піде перерва на користь «Соколу» і чи побачимо ми в плей-офф боєздатну команду – покаже час.